Байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки. Усі до нас. Байки на всі смаки. Де перевершено. Все. Гадаю, розслідування можна не проводити. Не повезе чорна кішка. Гадаю, всі в курсі, до чого це. Це точно. Вибачаємось, говоримо, що нас викликали на більш серйозне завдання. Так, вічно відклонялися і пішли. Бо це згубна справа. Чорний кіт? То не жарти. Мені бабуся розповідала, що колись на цвинтарі Христина! Тю, а я що? То ж бабуся. Вона любила розповідати історії, які відбулися на цвинтарі. Христина! Ви змовилися, що то чорна кішка, то невдача, то Христина з бабусиними лякалками. Шукаємо, кому скажемо до побачення. Ідемо звідси. Добрий день! А ми вас уже зачекалися. Знайомтесь, це наш місцевий талісман удачі. Удачі? Гарненько тут. Все так акуратно. Особисто мені тут дуже подобається. Дизайн – це наш конник. Мало того, що у них чорний кіт-талісман, так у них ще й кіт десь є. То ви говорите, зникла дуже важлива річ для вас. Може, теж талісман? Ну, можна і так сказати. А мені бабуся розповідала, що у них в селі жила відьма. І у неї теж був талісман. Христина! Ви не звертайте увагу, вона у нас така. А мені цікаво. Правда? Так от мені бабуся розповідала. Христина! То вона стояла саме тут? Цікаво, цікаво. Ні слідів від пилу, ні пошкрябень. Чому вона стояла? Він стояв, пес! Вона, бо статуетка. І може то не пес, а вона собака. Це дуже важлива деталь, бо одним подобаються собачки-хлопчики, а другим – дівчатка. У нашій справі не може бути дрібниць. Тут кожна деталь важлива. А я вам розповідала, як моя бабуся зустріла собаку на цвинтарі, і вона їй говорить. Христина, хто говорить? Та бабуся, звичайно ж, не собака. Ви знаєте, та статуетка завжди з нами, бо талісман же. А останнім часом ми були лише тут і на квартирі, де робили дизайн. На квартирі? Так, якщо хочете, можемо піти та пошукати там. Гарна тут хатинка. Я би тут жив. І видно, що дизайном займались спеціалісти. Бо дизайн – це їхній коник.
якщо я правильно розумію, про що це? Так, окрім того, що шукаємо уважно, намагайтесь тут нічого не зіпсувати, бо залишимось тут як талісман. А я вам розповідала, як моя бабуся потрапила в закриту хату. А там... Христина! Ви ніколи мене не слухаєте. Може, в моїх історіях є зерно? То кішка перейшла дорогу, то собака пропала, то коник якийсь десь живе. Тепер зерно. Це ребус. Я дивилась один фільм. Ярослава, іди туди ж! Розкажи нам ще про Христинину бабусю. Її в твоєму фільмі не було. Точно, вона йшла цвинтарем, зустрілася з Ярославою. Неправда, там була собака, і бабуся в неї спиталась. Христина! Це тільки мені здалося, чи ви це теж бачили? Пробігла чорна кішка, але ж вона залишилась на офісі. Магія! Вона нас переслідує. Може, вона знає, де та статуетка? Кішка? Ну, це може бути. Мені бабуся розповідала, що у тої відьми, ну, про яку я вам говорила, жила кішка. Христина! Уявляєте, у нас уже й кішка зникла. Якби це зараз сталося в мене вдома, я б таке влаштував, щоб мало б нікому не здалося. Хтось поясніть мені, нам зараз радіти чи сердитися? Усі знайшлись, справа закрита, потрібно радіти. Ні, не всі, ще потрібен коник і зерно. Нарешті всі знайшлись. Наша киця теж не може жити без статуетки, тому й застрибнула з вами в машину, щоб приїхати сюди. Так, без неї ми б точно не впорались. Подумали, що містика яка. Що з цього приводу? Сказала твоя бабуся. Моя бабуся сказала б. Серед ночі піди на цвинтар, знайди там Христина і що? І то на удачу.